Росія готує масштабну провокацію на Запорізькій атомній станції і хоче відімкнути її від української енергосистеми. Як повідомляють в «Енергоатомі», окупанти планують найближчим часом зупинити 3 робочі енергоблоки станції, відімкнути їх від видачі електроенергії в українську мережу. Зараз російські військові шукають пальне для дизель-генераторів, які мають підтримати системи охолодження ядерного палива із моменту вимкнення енергоблоків. Далі загарбники планують перемкнути Запорізьку АЕС на власну енергосистему. Однак, якщо охолодження ядерних реакторів зупиниться, може статися ядерна катастрофа, застерігають атомники. В четвер на Запорізьку АЕС прибув десант російських пропагандистів, а вчора окупанти знову обстріляли об'єкти, розташовані на станції, запевняють в «Енергоатомі». Працівники зафіксували на відео військову техніку. Щонайменше 5 російських військових вантажівок стоять в одному з 6 машинних залів на західному боці АЕС, приблизно за 130 метрів від ядерного реактора. Американський канал CNN уже підтвердив справжність цього відеоролика. Розуміючи, що росіяни здатні буквально на все, одразу в кількох дослідницьких інститутах моделюють масштаби катастрофи в разі гіпотетичної аварії на Запорізькій АЕС. І тут все залежить від погодних умов. Кілька днів тому найбільш висока концентрація, за оцінками українських учених, була в межах України. Значні показники радіонуклідів в цьому сценарії сягали Києва. Залишки ширилися на Білорусь, Польщу, країни Балтії. Однак варто вітру перемінитися, і найбільш постраждалими регіонами стають Крим та російська Кубань. Найбільша зона ризику – 200-кілометровий радіус. Але панікувати експерти не радять. ЗАЕС працює надійно. Щоб довести ситуацію до критичної, окупанти мають бути справжніми самогубцями. Джерела «Енергоатому» повідомляють, ще позавчора на станцію приїхала чисельна знімальна група пропагандистів. Спершу вони радилися з представниками ФСБ, а вже за кілька годин окупанти обстріляли навчально-тренувальний центр станції. Вогонь вели з 2 місць в Енергодарі, з автовокзалу та скидного каналу на заздалегідь розставлені телекамери. Те, що майже весь персонал станції напередодні не пустили на роботу і заявили про можливу провокацію з нашого боку, Головне управління розвідки України вважає поганим знаком. Це може означати підготовку окупантами реального теракту на одному з найбільших у Європі ядерних об'єктів. Яна Слесарчук, Володимир Черенков, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.